разницы, вы свидетелист. В Ливии, Парагвае, Бразилии, там на них молятся, там жодного правопорушення нема. В Європі трошки інша ситуація, тому там були такі періоди, коли наші кримінальні елементи з Закарпаття попросили туди в Словаччину і так далі, там були такі випадки, коли підірвався авторитет. Але, ще раз кажу, кожна держава буде виходити з своїх інтересів, але враховувати, а що якщо закрити, що станеться? Не буде жодної няні в Італії, вони не звикли до цього, ну так сталося. Там не буде ще робітників будівельних у Польщі. Робітників сезонних на збирання. Але, от бачите, ви згадали про ролик, але нація українська, вона має великий потенціал. Вона не може бути лише обслуговуючим персоналом, ви розумієте? Ми стільки викидаємо, що ми поїдемо обслуговувати. Пані, ми сьогодні даємо можливість проєктувати електронні центри світу, українські програмісти. Може, просто сьогодні так пішли в світі, так в різні часи. Ігор Сікорський сконструював, вже запровадив 8 з 12 півлітаків. Продовжимо рекламу, зараз рекламу, а потім продовжимо. Дизайн студія «Егоїст» створює функціональні інтер'єри для витончених і успішних людей. Ми гарантуємо вирішення дизайнерських завдань найвибагливішого егоїста. Дизайн інтер'єрів під ключ, виготовлення ексклюзивних меблів. Це до нас. Звертайтесь в студію інтер'єрів «Егоїст». 789-01-33. 789-01-33. Меблі повинні виглядати ще на мільйон. А коштувати, як звичайні. Вперед. Компанія «Ембіт» пропонує меблі на замовлення з вихідного виробника. Кухні, вітальні, спальні, шафи-купе, дитячі та офісні меблі. Сучасні, зручні, високої якості. І що важливо, доступні. Тихо. А тепер головне. Телефон компанії «Ембіт» 788-04-57. Сайт mbid.com.ua. Фольксваген.